задньому сидінні авто – мініатюрна труна. Олександр мав вперше стати батьком, та не судилося. Свого первістка з Енергодарського пологового везе просто на кладовище. Як планували назвати? Хотіли назвати Тимур. Олена приїхала в гості до батьків у Благовіщенку. Там жінці раптово стало зле, піднявся тиск. Швидка привезла до найближчого пологового будинку Енергодарського. За кілька годин до переляканого Олександра вийшов лікар і приголомшив. Дитина загинула, дружина у тяжкому стані. Після операції мені сообщили, що ми втратили дитину, що займаються операцією, закінчують операцію з жінкою. Ні на що не жалувалася. Жалоб не було, нічого. Тобто всю беременність вона проходила? Все, так, було все добре. Олені 35 років. Перша вагітність і вже остання. Під час операції довелося вирізати матку. Лікарі у пологовому всі як один заявляють, зробили все можливе і провини не відчувають. Бо ж дитина начебто померла ще до того, як породіллю привезли до них. Не вдалося спасти, це немножко неправильна формулювання. Ребенок був уже мертв при поступленні. Это называется антенатальная гибель плода, когда ребенок умирает внутри матери в силу кровотечения. Та впоратися з важким станом здоров'я Олени енергодарські лікарі самостійно вже не змогли. Тож санавіацію її направили до Запорізької обласної лікарні, де її підключили до ШВЛ. На сьогодні її стан здоров'я вже стабільний, вона дихає самостійно. Однак жінка перебуває у дуже важкому психологічному стані після пережитого, тож спілкуватись поки що не готова. Валерій Курченко – той самий лікар, який повідомив Олександрові страшну звістку про загибель первістка. Хоча він не мав бути в пологовому, бо гінеколога відсторонили. Та, каже, просто консультує колег. Я відсторонений. Поняли? Ребята спросили, я оказував моральну підтримку, тому що ребята оказали складніші клінічні ситуації. Курченко тимчасово залишився без роботи після нещодавнього грандіозного скандалу. Тоді медики загубили тіло іншої мертвонародженої дитини. За місяць померла породілля. Мати з немовлям хотіли поховати разом, але маленьке тільце безслідно зникло. Разом з нею хотіли поховати і дитину, але лікарі не знайшли дитину, сказали, що вона десь незрозуміло де. Тут можуть існувати абсолютно будь-які версії. Починаючи з того, що дитина жива, її продали, якусь клініку на органи продали, просто недбало там десь прикопали. Досі жодної офіційної притомної відповіді. Чому помирають діти в Енергодарському пологовому, має розібратися спеціальна комісія. Та через карантин розслідування затягується. Висновки обіцяють оприлюднити не раніше середини червня. Це якщо не знайдеться ще якоїсь уявної причини приховати важливу інформацію.